Веселого Різдва, шампан! Дядьку, ну ви з люка! Я знаю, що зроблю. Це нестерпне Різдво слід вкрасти в них назавжди. Будьте пильні, ласощі. Наші закляті вороги. Куди, куди? Ви не повинні... Здаватися. Чекайте, поки я спущу тісани донизу. Чули? До діла. Найгучніший сніг, який я тільки чув у житті. Якщо для них Санта, то діду доведеться ужитися у роль. Я готовий. Тепер ти будеш їхати стильово. Хоу, хоу, хоу. From decoration, a town, down. You can ask Max how to play a round. Hey, who is this mean fellow with his skin all green and his teeth all yellow? Max, я тебе підвищую. Ти той, хто тягтиме сьогодні ці сани. Що? Макс? Так, Макс! Грінч. Макс, ти знаєш правила. Ти лягаєш у своє ліжко, адже я звик спати. Макс, це ти навчив його робити щенячі очі.